Доброго дня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Отже, оновлений випуск новин на цей час і розпочинаємо з топ-теми. Верховна Рада України таки ухвалила закон про державний бюджет України на 2017 рік. За відповідне рішення проголосували 274 депутати. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, в бюджеті 2017 року витрати підкріплені реальними доходами. Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони, ми будемо будувати масштабні дороги, ми будемо підтримувати аграрний сектор, ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям, ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки, ми з 1 квітня розпочнемо реімбурсацію. Доходи проєкту держбюджету на 2017 рік передбачено у сумі понад 721 мільярд гривень. При цьому дефіцит визначено на рівні 3% ВВП. Курс гривні на рівні в середньому за рік 27,2 гривень за долар. Я хочу подякувати блок Петра Порошенка. Я хочу подякувати Народний фронт. Я хочу подякувати Радикальну партію. Я хочу подякувати групу Відродження, Воля народу. Хочу подякувати Самопомічі. Я не знаю, як ви будете голосувати, але ви цікавились бюджетом. Ви намагались працювати над ним, і це ваша справа, як будете підтримувати. У 2017 році прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць становляться у розмірі з 1 січня 1544 гривні, з 1 травня 1624 гривні, з 1 грудня 1700 гривень. При цьому мінімальну заробітну плату передбачається встановити у 2017 році у місячному розмірі з 1 січня 3200 гривень. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. У цього літака велике майбутнє. Президент України Петро Порошенко взяв участь в урочистостях, присвячених створенню нового багатоцільового вантажного літака Ан-132Д. Створення літака Ан-132Д – справжній міжнародний проект, до якого, крім замовників в особі Королівства Саудівська Аравія, долучилися провідні компанії світової авіаційної галузі – з Канади, Великої Британії, США, Німеччини, Франції. Президент України подякував всім партнерам та замовникам за повномасштабну участь в реалізації проекту, висловивши переконання, що він стане першим серед багатьох спільних бізнесових проєктів між Україною та Саудівською Аравією. Впевнений, що цей наш проєкт стане першим серед багатьох спільних бізнесових проєктів між нашими державами. Співпраця між Україною та Саудівською Аравією має величезний потенціал, і це перший дуже важливий крок на довгому і успішному шляху. Новий багатоцільовий транспортний літак Ан-132Д було розроблено та побудовано в рекордно короткий термін – за 1,5 роки. Попереду велика робота з випробувань літака та його подальшого вдосконалення для забезпечення суттєвих переваг над літаками-аналогами. Сьогоднішня подія – це результат не лише наполегливої та ефективної роботи заводу «Антонові», але й десятків українських підприємств, які на сьогоднішній день демонструють ефективну співпрацю. Це є наша спільна трудова перемога. Демонстраційний зразок транспортного літака Ан-132Д на замовлення Королівства Саудівська Аравія був збудований та повністю змонтований у грудні 2016 року. Здійснення його демонстраційного польоту заплановане орієнтовно на березень 2017 року. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. Там ситуація залишається досі неспокійною. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли українських позицій. Обстріли ведуться впродовж усієї лінії розмежування, але найгарячішою точкою залишається Світлодарська дуга на Донецькому напрямку. Минулої доби бойовики здійснили 33 обстріли наших позицій. На Маріупольському напрямку з артилерії окупанти обстрілювали Лебединське, а з мінометів вели вогонь по Красногорівці, Новотроїцькому, Широкиному, Тарамчуку, Березовому та Лебединському. З гранатометів різних систем по Талаківці, а по Березовому та Новотроїцькому – з гранатометів озброєння БМП. На Луганському напрямку – з мінометів та гранатометів по Новозваніці, Станиці Луганській та Новоолександрівці. Також з гранатометів та стрілецької зброї російські окупаційні війська обстрілювали СИЗи. По Станиці Луганській вів вогонь снайпер. На Донецькому напрямку зі 122-мм артилерії окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. З мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів
по Авдіївці і знову ж по Луганському. І впродовж військової тематики навчання Common Challenge 2016 завершилось у Польщі. Тренувались майже 400 осіб від України, прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм навчання бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Командно-штабні навчання Common Challenge 2016, які днями завершилися на полігоні Денба у Польщі, яскраво продемонстрували. Спільна литовсько-польська-українська бригада спроможна виконувати операції згідно з мандатом ООН. Міжнародна група сертифікаторів складалася з офіцерів оперативних командувань Польщі, Литви, України, а також наших колег із США. Вони оцінили наші можливості виконувати завдання згідно призначення під егідою ЄС, ООН або за спільною угодою урядів наших країн. Аби працювати ефективно і здолати усі мовні та операційні бар'єри, бригада пройшла десятки навчань, таких як «Анаконда» та «Кленова арка». На протязі цього року ми плавно підходили до очолення повних оперативних спроможностей, а саме приймали участь, починаючи з лекційних занять, далі роздільне штабне тренування і спільне штабне тренування. В навчанні взяли участь близько 400 осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм навчання бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Військові екскортували гуманітарні конвої, зупиняли контрабанду та переміщення нелегальної зброї. Операційний центр бригади повинен був діяти швидко і злагоджено. Крім того, всі операції відбувалися за натівським стандартом. Всі комунікації здійснювались англійською мовою. Паралельно військовим доводилось проводити перемовини із місцевою владою, Червоним Хрестом, давати інтерв'ю мас-медіа, протидіяти провокаторам та групам протестуючих. Такі іспити додавали стресу і показували, чи здатні військові бути дипломатами, тримати баланс, знаходячись між різними політичними силами. Але навіть після сертифікації бригада не зупинить тренування. Аби підтримувати наші спроможності, координувати та керувати бойовими підрозділами, планувати операції, видавати накази, буде здійснене навчання «Кленова арка» у Польщі. Ще протягом наступного року ми візьмемо участь у навчаннях за лідерством сил США в Європі, таких як «Rapid Trident» в Україні та «Cyber Guardian» у Болгарії. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Олександр Гайн, військове телебачення. Остання в цьому році зустріч клубу директорів відбулася в бізнес-центрі Олександрівський. Про що говорили підприємці і які плани на рік наступний, знають наші кореспонденти. Зустріч розпочалась з приємної новини. Члени клубу почнуть працювати в новому, удосконаленому форматі, взявши до уваги досвід іноземних партнерів, та розповіли про свої плани на 2017 рік. Ми запланували кілька зустріч. И представители посольства Соединенных Штатов, и французская делегация должна приехать из агенции развития в январе. Ну и, конечно же, не обойдем мимо мы внимания вхождения клуба директоров в германо-украинскую торгово-промышленную палату. За цей рік членів клубу стало на третину більше. Молоді директори вже готові розпочати роботу та мають нові ідеї. Про свої досягнення і діяльність за рік звітували всі. В клубе было заявлено множество проектов, из них два было моих. В рамках этих проектов мы проводили встречи с предпринимателями, и были встречи именно и рабочие. Очень много предпринимателей в этом году вошли в наш клуб директоров. Несмотря на некоторые моменты, да, мы слышим о том, что кризис и так далее, но самое важное, я думаю, что в любое время использовать те ресурсы, которые у нас есть, и, конечно же, свой потенциал, и нужно развиваться. Наступна зустріч членів клубу директорів відбудеться вже у січні 2017 року. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Оволодіти англійською мовою та поглибити свої знання про Сполучені Штати Америки матимуть змогу діти з малозабезпечених сімей та переселенці зі Сходу України. Це стало можливим завдяки запровадженню в Миколаєві програми малих стипендій з вивчення англійської мови. Програма ASIS є міжнародною і реалізовується більш ніж у 80 країнах світу. В Україні програма виконується міжнародною неприбутковою організацією Project Harmony International у 10 регіонах, зокрема Одесі, Полтаві, Запоріжжі, Вінниці. У Миколаєві проєкт став можливим завдяки Миколаївському благодійному фонду «Мета» – від спільного бачення до спільних дій і Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. You have to make English a real part of your life. English is not just something that you study in class.
ви повинні зробити англійську мову частиною вашого життя. Не тільки для того, щоб вивчати її під час уроків. Програма розрахована на дітей віком від 13 до 16 років із малозабезпечених сімей переселенців. Мета – допомога обдарованій молоді в володінні англійською мовою, поглибленні знань про американську культуру, розвитку лідерських навичок. Майбутнім учасникам проєкту вручили листи, що свідчать про їх зарахування до програми стипендій посольства Сполучених Штатів. На заході були присутні і випускники програми обміну майбутніх лідерів «Флекс». Дана програма надає можливість учням загальноосвітніх шкіл 10 країн Співдружності Незалежних Держав Євразії подорожувати Сполученими Штатами Америки, проживати в американській родині та навчатися у місцевій школі протягом одного академічного року. Випускники поділилися своїми враженнями від перебування у Штатах. Та очень был для меня насыщенный год в Штатах. Я жила в штате Миннесота. Там я познакомилась с очень крутыми людьми, с которыми до сих пор поддерживаю отношения. Вообще этот год дал мне, помимо очень хороших знаний английского, конечно, еще очень много знакомств. И также я выросла как личность. Я буду, конечно же, связывать свою жизнь с английским, наверное, работать в какой-то международной компании. Організатори заходу презентували ролик, в якому учасники програми обміну розповідали свої історії. Завершився захід творчими виступами учасників проєкту ACES. My name is Dasha Kazimir, and I'm a Flex panelist for Sullivan 1617. Dear Mikhailov Excel students, I'm Lucy. I'm an exchange student from Lithuania. Учасники програми безкоштовно забезпечуються підручниками і методичними матеріалами. Програма ACES у Миколаєві триватиме до вересня 2018 року і складатиметься із 370 годин позашкільних занять та навчальної сесії в канікулярний період на базі літніх таборів. Олена Спірюгова, Наталя Якобсон, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Унікальний концерт «Різдвяні зірочки» відбувся в Миколаївській дитячій музичній школі номер 1. Вихованцям міських музичних шкіл дали можливість зіграти класику з дорослим муніципальним камерним оркестром. Подібний формат виступу новий як для вже досвідчених музикантів оркестру, так і для маленьких талантів. Ідея проведення такого експериментального заходу належить музикантам муніципального камерного оркестру та керівництву музичних навчальних закладів міста. Діти видят стимул, видят перспективу своего роста. Вот. И я думаю, что мы как раз именно этим событием можем показать и привлечь внимание, во-первых, именно к нашей системе образования школы эстетического воспитания, которая есть своего рода уникальная во всем государстве. Вот. И привлечь людей также к классической музыке. Сім юних талантів виконували музичні твори, за які беруться далеко не всі дорослі. Глядачі почули твори Баха, Бетховена, Моцарта та багатьох інших відомих композиторів. Сьогоднішнє унікальне событие, в общем-то, оно було посвящено струнникам, ученикам, які грають з оркестром в крупній формі. Тот концерт, тот, допустим, сонату грає, тот ще якусь п'єсу, ну, все з оркестром. Это для них это впервые, а тут первый класс играет такой вот. Ну ничего, пусть учатся. Особливість цього концерту полягає в тому, що молодим музикантам надали можливість виконувати соло, що в свою чергу передбачає велику відповідальність та високий рівень підготовки. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це всі новини, про які ми вам встигаємо розповісти. Наступний випуск дивіться вже о 19:00, тоді і побачимось.